Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп потрапив в курйозну ситуацію з парасолькою на виході з літака. Від потужного вітру парасолька Трампа вивернулася, але він все одно гордо ніс її над головою. Президент зробив вигляд, що нічого не сталося. У соціальних мережах не втратили можливості пожартувати над президентом Сполучених Штатів Америки з незручної ситуації і написали, що навіть природа його не любить. Деякі зазначили, що незважаючи на шквальний вітер, його зачіска не постраждала. Американська співачка Дженніфер Лопес осоромилася на телешоу. Під час популярного шоу «Елен» з телеведучою Елен Дедженерс Дженніфер почала танцювати і випадково засвітила коригуючу білизну. Співачка стала гостем шоу в рамках промоакції компанії нового сезону проекту «World of Dance», в якому вона бере участь у ролі журі і продюсера. Талановита у всьому. Каменських, що ковтає банан, наробила шуму в мережі. Ролик, на якому артистка в чорній сукні з глибоким декольте буквально заковтує банан, викликав неоднозначну реакцію шанувальників. Деякі користувачі соцмережі назвали трюк Каменських талановитим.